У Київ з війни повернулися бійці 12-го київського батальйону тероборони. Тепер він називається 12-й окремий мотопіхотний батальйон. За час служби на Донбасі підрозділ втратив 12 бійців. Колону військових зустрічали матері, дружини та діти. Прийшли й ті, хто не знають героїв особисто. Наталія Балюк розкаже докладніше. Синьо-жовті хризантеми, духовий оркестр, прапори, щирі усмішки та сльози радості. У Київ після року війни повертаються 154 бійці другої хвилі мобілізації. Їдуть вони з Луганщини, подолавши на бойовій техніці 800 кілометрів. Серед тих, хто зібрався сьогодні біля в'їзду до Києва, є люди, які прийшли зустрічати сюди своїх родичів, друзів, знайомих. А є і зовсім незнайомі люди, які просто прийшли сказати бійцям української армії «дякуємо». Дякую, що вони нам захищають, ми їх дуже любимо. Просто відчути цю енергетику їхню, щоб вони розуміли, що ми їх тут чекаємо, ждемо. Любимо і поважаємо. 12-й окремий мотопіхотний батальйон був сформований торік у травні. На початку червня батальйон вирушив у зону АТО. Воювали в Донецькій і Луганській областях. 2 августа нашим батальйоном вже в Октябрському районі Луганська було одружено знамя України. Батальйон з честю виконав всі поставлені задачі сектором, руководством, штабом. Бійці кажуть, їжею та амуніцією були забезпечені. Вистачало й боєприпасів. До війни звикли швидко, але в кожного були свої труднощі. Незрозумілість, незнання, ситуації, з якої сам не знаєш виходу. Складніше тим, тому що вдома діти, по-материнськи складніше. Але почуття обов'язку таке ж саме, як у чоловіків. Повернутися без перемоги, коли війна не завершена, це складно. За час свого існування батальйон втратив 12 бійців, більше як сотня поранені. Більшість тих, хто нині повернувся, мають демобілізувати. Замість них у зону АТО поїдуть уже нові мобілізовані. Хоча дембелі за бажанням теж можуть залишитися в бойових лавах. Та це буде за 2 тижні. Попереду в хлопців довгоочікувана відпустка. Останній раз приходив к Новому году в отпуск. Вот это не видели столько. Вообще целый год уже там пробыл. Конечно, да. Переживали. 2 місяці вообще не знали, где. Уже дома. Да. Так що все хорошо. Пробувши в Києві лише годину, бійці відправляються в Бердичів на свою базу. Там здадуть зброю і вже тоді по домівках. Героям нашої України тричі слава! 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 Наталія Балюк, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.